На Сумщині прикордонники виявили російські товари, які незаконно везли в Україну. У Краснопільському районі біля кордону працівники знайшли автомобіль УАЗ, де знаходилися 172 ящики з косметикою. А на березі озера наряд виявив 14 мішків з автозапчастинами, також російського виробництва. Їх правопорушники незаконно перемістили через кордон за допомогою човна. Наразі встановлюють осіб, які причетні до неправомірних дій.